Світ стає все більш складним, все більш взаємопов'язаним, все більш швидким. І цей процес не зупинити, і все це тільки наростає. І в цих умовах все більше проглядається така собі поляризація. Поляризація можливостей, поляризація, і це не тільки майнова поляризація, що хтось стає багатшим, хтось біднішим, да? Це в тому числі інтелектуальне розшарування. Одні люди, вони просто приймають правила гри такими, як вони є, і вони живуть тут і сьогодні, пливуть за течією, і це одна модель, да? Це, я називаю це користувачі реальності. Але є інша когорта, я переконаний, що абсолютно більшість з вас тут сьогодні, це якраз оці 3% – це архітектори реальності. Це ті люди, які відслідковують глобальні тренди, які роблять зусилля для того, щоб поєднувати явища, знаходити між ними зв'язки, знаходити певні закономірності і інкорпорувати це в стратегії своїх компаній, інкорпорувати це в стратегії своєї країни і досягати кращих результатів. Тому ми тут для того, щоб бути ближче до цієї меншості, так? Меншості, яка може в певному сенсі шейпити реальність відповідно до свого бачення. І одне з таких дуже великих питань, фундаментальних питань, яке цікаво не тільки економістам, але для економістів це взагалі суть професії, чому одні країни є багатими, а інші є бідними. І це дуже цікаво, тому що дуже багато людей, які закінчують економічні університети, вони не можуть просто відповісти на це питання. Тобто за деревами лісу не видно. Да? Тобто ми можемо, нас навчають в університеті робити якісь розрахунки, якісь доходити до дрібних деталей, аналізувати. Да? Але практично неможливо навчити синтезу, і цьому майже ніхто не навчає. Да? Тобто відповідям на головні питання ми маємо їх знаходити, ми маємо їх осягати дуже часто самостійно. І сьогодні я хотів би, щоб ми зробили таку інтелектуальну подорож в пошуках відповіді на це дуже важливе питання. Чому воно дуже важливо? Ну дивіться, якщо ми подивимось на наш рівень ВВП на душу населення України відносно Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки, ми бачимо, да, що з США у нас 5-кратний розрив, з Європою 3,5 рази, наш ВВП на душу населення менше. Що таке ВВП? ВВП – це, по суті, економічний пиріг всіх тих продуктів, сервісів, які створюються в країні за рік. Да? Тобто це рівень економічної активності, наскільки ми економічно активні, скільки ми створюємо навколо себе в економіці за рік. На що це впливає? Да? Це не просто цифри, це не просто якісь показники. Насправді це впливає на все навколо нас, на наше життя, на його якість, на його комфорт, на його перспективу. Тому що від цього ВВП на душу населення залежить рівень наших доходів, рівень зарплат, рівень прибутків в бізнесі тієї чи іншої країни, рівень наповнення державного бюджету, з якого фінансується потім і оборона, і освіта, і медицина, і так далі. Так? І в принципі, для того, щоб переважна більшість людей в країні жили гарно, для цього потрібно мати достатньо високий рівень ВВП. Так? В країні з низьким рівнем ВВП можуть, і є дуже багаті люди, але є дуже мало. Їх одиниці, їх можна перелічити буквально там на одній чи руці. Так? І якщо ми беремо, як задачу те, щоб більшість людей в країні жили гідно, достойно, то для цього потрібен достатньо високий рівень ВВП. І сьогодні ми будемо з вами розбирати крок за кроком, а в чому ж фундаментальна причина такого великого розриву. Да? Це не на відсотки, а в рази. Тому що ми всі люди, ми точно не в 5 разів дурніші за американців. Да? У нас немає якоїсь неймовірної різниці там в землі, в повітрі і так далі. А якщо і є, то вона не завжди на користь більш багатих країн. От що в них є такого, що вони збудували велику економічну спроможність, а ми поки що... Ні. Ну, по-перше, я хочу відзначити, що цей
процес економічний, от ця економічна динаміка, вона є не випадкова. Да? Якщо ми з вами подивимось на графік Світового банку, економічний розвиток різних країн світу за 30 років, ми побачимо наступне. Да? Що тут дуже наочно ми бачимо кілька країн-лідерів. Південна Корея, Польща, Туреччина. Ми бачимо такий кластер країн-лідерів. Так? Ми бачимо, на жаль, три країни-аутсайдери, причому аутсайдери в глобальному вимірі. Да? Це одна з гірших економічних динамік за цей час в світі. І це Україна, Грузія і Молдова. Тобто ми втрьох разом рухаємось достатньо синхронно таким кластером. І між нами таким дивним якимось чином, якщо не вникати в деталі, знаходиться Білорусь. Да? Ми пізніше на цьому ще зупинимося, в чому взагалі причина цього явища, як так може бути. Да? Я коли вперше побачив ці графіки, я думаю, ну щось тут не те, мабуть, щось з економічною статистикою, є якісь невраховані економічні фактори. Да? Ну невже все от настільки погано виглядає? І ми з вами розуміємо, що економічними показниками можна маніпулювати, і ми дуже часто маніпулюємо. Да? Тому розумний уряд що робить в першу чергу, чи принаймні в другу, бере під контроль держстат. Так? Значить, і це може методика та чи інша впливати на механізм розрахунку ВВП. Ситуація ця, вона насправді підтверджується дуже нестандартним чином. Так? Є так звані світлові мапи. Значить, американські військові супутники знімають землю з певною періодичністю, і деякі ці знімки вони викладають в публічний доступ для науковців. Так? І ці світлові мапи вони дуже корисні для економістів. Тому що економісти порахували, побудували такі економетричні моделі і довели, що рівень освітлення країни вночі дуже сильно корелює з рівнем економічного розвитку. Тобто, чим країна багатша, тим вона сильніше світиться вночі. І навпаки. І от це вже підробити практично неможливо, тому що це можна поміряти, це посередкований такий індикатор, і це дуже цікаво. Я потім поділюся цією презентацією, ви зможете її збільшити і побачити, так я думаю, на перших рядах видно далі, навряд чи з різницею в 10 років. Що відбулося в Європі? Європа стала яскравіша, суттєво яскравіша, причому мережа різних країн, міст і так далі, тобто це дуже наочно. Так? Ми бачимо, наскільки вона стала яскравішою. Що відбулося в Україні? Київ став яскравішим, він збільшився в розмірах. Обласні центри стали трохи меншими, деякі помітно меншими, а менші міста, селища і так далі, деякі з них просто зникли з цієї світлової мапи. Тобто на цій мапі ми бачимо, що з одного боку Європа зростала значно швидше економічно, ніж ми за цей період, і значно більш рівномірно. А в нас відбувся процес, коли Київ, по суті, стягнув в себе половину економічної активності країни, і при цьому регіони знаходяться зовсім не в тому стані, в якому знаходиться столиця. Тому ми з вами, по суті, живемо в різних світах з тими людьми, які живуть в інших містах України. Да, економічно, на жаль, це дійсно так. Тому, по суті, оці світлові мапи американських військових супутників, вони підтверджують по-крупному оці траєкторії. Тому що якщо ми з вами зробимо певні поправки, наприклад, на тіньову економіку і так далі, так, Україна, можливо, не настільки погана, да? Можливо, трішечки вище була б ця траєкторія, але все одно це не зробить кардинальної різниці. Так, у нас рівень тінізації економіки там, до 50%, да? В успішних країнах 10-15%, але все одно, зробимо поправку на цей фактор, якісно це нічого не змінить. Це лише певна така невеличка еволюційна різниця. Тому, а в чому ж найбільш глибинні і корінні причини такого розриву? Більш того, якщо ми з вами подивимось на ці два графіки, це економічна траєкторія Євросоюзу і України, то тут ми з вами побачимо ще більш таку яскраву і навіть шокуючу інформацію. Да? Якщо економічно ми відставали від Євросоюзу вдвічі в 90-му році, то зараз це відставання вже 3,5%, те, що ми бачили з вами на цьому графіку з батарейками. Так? Тобто, по суті, ми географічно, цивілізаційно, культурно, ментально ми європейці. Але економічно Україна все далі стає від Європи. І це велика проблема. І це не можна не визнавати, тому що коли ми це не визнаємо, значить ми не ставимо правильний діагноз, і ми не можемо застосувати правильних рішень для виправлення ситуації.
Гарна новина, що це можна виправити, це можна перепрограмувати, тому що немає в світі ніякого розподілу природного на бідні і багаті країни. Немає ніякої долі, яка унеможливлює піднесення одних країн і занепад інших. Так? Тобто це все є результат абсолютно дії абсолютно зрозумілих факторів, про які ми сьогодні з вами будемо говорити. Ну окей, це минуле, да? Підбили риску, тепер давайте подивимось на майбутнє. Є такі сінктенки, які, москові центри, які прогнозують економічний розвиток країн не тільки на кілька років, а на 20-30 років наперед. Один з них – це аналітичний підрозділ The Economist, The Economist Intelligence Unit. І вони прорахують, що Україна протягом 20-50 років в середньому зростатиме економічно на 1,8% в розрахунку на душу населення. Да? Реальний ВВП за паритетом купівельної спроможності на душу населення. Причому вони ґрунтують свої прогнози на абсолютно такому ретельному вивченні місцевих факторів. Я за цим спостерігав, тому що коли відбувається в Україні якась там чи зміна уряду, чи вибори, чи якісь там інші фактори, вони переглядають ці прогнози і вони описують під них оцей наратив, оце обґрунтування. Тобто це не той прогноз, який, знаєте, там раз на 5 років формально оновлюється. Ні, вони за цим дуже ретельно слідкують. І вони кажуть, да, що структурні реформи, якщо вони будуть проведені, прокладуть шлях до інституційних поліпшень, прискорить зростання за рахунок підвищення продуктивності. Однак вони вважають, що уряд не здійснить значних реформ навіть в довгостроковій перспективі. І ВВП України за паритетом купівельної спроможності залишиться лише часткою від середнього по ЄС. Тобто вони кажуть, що та батарейка, яку ми бачили на початку, оці три батарейки, да, картинка еволюційно зміниться, але не дуже сильно. Да. Більш того, економіка, вона програмує інші процеси, в тому числі демографію. Значить, подивіться, як виглядає прогноз The Economist от вимірів до 50-го року. Да? Україна, далі Туреччина, далі Польща і далі Чехія. Тобто це наші економічні траєкторії, як нас бачать міжнародні аналітики. Я вас запевняю, що коли хтось хоче інвестувати в Україну, розглядає взагалі систематичну співпрацю, да, то вони в першу чергу заходять не на сайт Ukraine Invest чи Міністерства економіки, да, вони заходять на сайт таких міжнародних організацій, бачать там ці прогнози. Да. І причому зверніть увагу, яка парадоксальна штука, що відсотки, насправді, якщо ми на них подивимося, ці прогнозні відсотки зростання, вони ніби не сильно відрізняються. Да? Тобто такий психологічний такий трюк. Тобто 1,8% Україна, 2% Польща, 2,2% Туреччина, а Чехія 1,7%, навіть трішки менше за нас, так? Очікувані темпи зростання. Але подивіться на графік Чехії і на наш графік. Ефект бази. Тому що якщо ми зараз відстаємо в 3-4 рази, то їх 1,7% – це значно більше, ніж навіть наші були б 3%, тому що їх база вища в рази. І це навіть вже не економіка, це вже математика. Тому коли хтось каже, що ми можемо задовольнитись економічним зростанням та 1-2-3%, то це міф. Тому що це такі темпи економічного зростання ведуть нас куди? На узбіччі європейської цивілізації, а європейська цивілізація сама в порівнянні з азійськими країнами сьогодні виглядає дуже і дуже невиграшно. Да? Тому що насправді сьогодні понад 70% економічного зростання – це країни Азії, да? І ніяк не Європа. І тому нам не можна рівнятися на Європу в темпах економічного зростання, якщо ми хочемо бути сучасною і успішною країною через 20-30 років. Але навіть в порівнянні з цими суперскромними темпами наших європейських країн-сусідів, ви бачите, куди нам пророкують точку Б The Economist Intelligence Unit. Я вже говорив, що це програмує демографію також. Да? Це не просто графік, це не просто цифри, це не просто вплив на ціни на нерухомість, в тому числі в Україні, через якийсь час, да, якщо ця ситуація не буде змінена. Це прогноз населення України до 2100 року за даними Організації Об'єднаних Націй. Вони вважають, що нас буде менше 25 мільйонів. І вони вважають, що зараз у нас 43 мільйони.
І ці речі дуже тісно взаємопов'язані. Да? Тобто ця економічна спроможність, якщо вона низька, якщо вона повільно дуже зростає, відстає від інших країн, то відповідно що? Відповідно, люди їдуть в більш успішні динамічні країни, де вони можуть себе реалізувати, де вони можуть більше заробити. І тому нас тут і Польща, і Туреччина, найближчі сусіди, вже не кажучи про більш дальніх, вони тут нас переграють. Але знову наголошую, що гарна новина, що це можна змінити. І це абсолютно реально змінити. І в технологіях люди будуть жити довше. І це скорочення населення України, воно переважно відбудеться за рахунок цього економічно активного населення. Подивіться, да? Тобто частки, як міняються частки населення з часом. Да? У 2100 році люди будуть, якщо це, не дай Бог, цей прогноз справдиться, вони будуть обертатися і казати, яка шикарна демографія була в 20-му році. Да? І вони ще думали, що в них проблеми з пенсійним фондом. Да? Тепер взагалі вже 40 років, як нема пенсійних фондів. І, ну, тобто це вже буде в підручниках історії. Тому, але знову таки, це не фатум, це не доля, це лише прогноз, який базується на екстраполяції тієї політики, яка здійснюється. Мій вельмишановний вчитель Богдан Дмитрович Гаврилишин, почесний член Римського клубу і, до речі, людина, яка стояла у витоків Давоського економічного форуму, один з найвідоміших економістів світу, який разом з Віктором Івановичем Вовком у 2005 році ще з когортою однодумців заснував Українську асоціацію Римського клубу. Він колись писав в своїй доповіді Римському клубу, що Україні треба збільшити темпи зростання ВВП до 8-10% на рік і при цьому стримувати інфляцію. І це умова того, щоб ми були на мапі Європи як успішна країна, яка забезпечує самореалізацію громадян. Коли про це кажуть державні діячі чи політики, їм кажуть, ого, да ви популісти, які 8-10%, про що ви взагалі кажете? 2-3% на основі співпраці з МВФ, це зрозуміло, а 8-10% це фантастика. Але в Римському клубі так не вважають, тому що це абсолютно реально. Якщо покласти навіть не 8-10, а 7% економічного зростання, оця червона крива, то подивіться, куди вона нас виводить. Вона виводить нас туди, що ми входимо в когорту наших країн-сусідів в кінці 2030-х років. Це дуже насправді скоро. І це дуже реалістичний сценарій. Тобто 7% щороку – це те, що дозволить нам дійсно заганяти наших країн-друзів, сусідів, конкурентів і так далі, і так далі. Да? Ну, а тепер найцікавіше, а тепер де межа між цими траєкторіями? Де межа між тим, що мати, як кажуть, The Economist Intelligence Unit менше 2% на рік, і мати 7% чи 8% або навіть вище, як сказав вельмишановний Богдан Дмитрович Гаврилишин. Тобто, от як ви думаєте, якщо ми візьмемо ці фактори? Безумовно, всі вони впливають на економічне зростання. Да? Ну, тут жодних сумнівів, тому що і корупція, мінімізація, і політична стабільність, да? Рейтинг конкурентоздатності країни – це взагалі зведений показник, який рахує Світовий економічний форум, World Economic Forum, і там понад 60 показників, вони згорнуті, да? Тобто це такий інтегральний, комплексний показник. Верховенство права, якість, доступність освіти і економічна спеціалізація. Да? Але якщо б ми з вами мали обрати лише один фактор, той, який впливає на швидкість економічного зростання, на рівень добробуту найбільше за всі інші. От, на ваш погляд, який це фактор має бути? Прошу. Освіта? Так, освіта, приймаємо ставки. Освіта, конкурентна здатність. Верховенство права. Економічна спеціалізація. Так, спеціалізація. Які ще варіанти? Поліційська. Щось ніхто не вбирає. Так, політична стабільність, ну правильно, хоч мінімізація корупції, ні? Хто? Так, так. О, є. Так. Очі много там є. Так, є в бюджеті. Так. Це цікаво. Ну, дивіться, це цікаво, і кожен з нас має свої якісь стереотипи, ментальні моделі, да, через які ми дивимося на світ. І кращий спосіб це перевірити, це подивитись на авторитетні дослідження, які нещодавно зробили в Гарвардському університеті, вони багатьох дивують. Це дослідження Гаузмана і Дальга з Гарварду, з MIT. Вони зробили їх десь от на початку 2010-х років. Вони створили цілу нову концепцію, теорію продуктового простору, економічної складності. Тепер
в Гарварді працює такий центр міжнародного розвитку, який регулярно складає атлас економічної складності, який це цілий розділ на сайті Гарвардського університету у вільному доступі, присвячений цій методології. І я, мабуть, вас здивую, бо я хочу вам сказати, що фактор номер один, який впливає більше, ніж всі разом взяті фактори, які ви щойно бачили на екрані, це економічна складність, або, якщо перекласти, це економічна спеціалізація країни. От якщо ви подивитесь на цей графік, да, от червоне – це 12-річна перспектива. Оце червоне – це 12-річна перспектива. Да, подивіться. Він пояснює на порядок більше, ніж всі інші фактори разом взяті, в тому числі якість освіти, верховенство права, судова система і все разом взяти. Оце економічна складність. Я пояснюю, покажу, що це таке на прикладах, але простою, простою мовою – це економічна спеціалізація країни. Те, на чому вона спеціалізується як виробник, да? Те, чим країна заробляє собі на життя. І ті, хто займався статистикою, економетрикою, ви побачите одразу з цього графіку, з цього от кореляційного поля, коли ми будуємо модель залежності, значить, економічного зростання від економічної складності, надзвичайно висока якість цієї моделі. Да? Тобто вона R квадрат 0,73, ну це просто фантастика, да? В економіці, надзвичайно сильна прогностична її спроможність. 73% взагалі варіацій того, країна бідна чи багата, пояснюється цим одним фактором. Це просто переворот в економічній науці. Але ще цікавіше, що до цієї відповіді, по суті, ще за кілька років до цих дослідників прийшов інший мій вельмишановний вчитель, норвезький професор Ерік Райнерт, який, до речі, неодноразово виступав на Київському міжнародному економічному форумі. Абсолютно унікальний дослідник, який в молодості в нього був завод в Європі, він його продав і купив бібліотеку, в прямому сенсі цього слова. У нього в Норвегії невеличка приватна бібліотека з економіки, понад 50 тисяч книжок. І це така дуже символічна теж історія, тому що він, коли познайомився з дружиною, його дружина працювала в Гарвардській бібліотеці Креса. І це в них така, ну, от, не випадкова історія. І він присвятив значну частину свого життя вивченню економічної історії різних країн світу. І пошуку там тих шаблонів, паттернів, рецептів, які дозволили їм стати успішними. І чому інші провалились, так? Він об'їхав понад 50 країн, а на сьогоднішній день вже 72 країни як економічний експерт. Причому переважно як незалежний економічний експерт, який може дозволити собі високий ступінь інтелектуальної свободи. І це дозволило йому написати світовий бестселер, книгу про економічний розвиток, як от я в лондонському книжковому тримаю в руках англомовний екземпляр. Вона видана 20 мовами світу, вона включена World Economics Association в топ-50 найважливіших книг про економіку за 100 років. Вона називається «Як багаті країни стали багатими, чому бідні залишаються бідними». Ми, до речі, в Україні, Українська асоціація Римського клубу, видали її за підтримки Федерації роботодавців і ще деяких сапортерів. Вона є в книжкових крамницях. Якщо ви її не читали, я вам її дуже раджу. Одна з кращих книг про економіку. Надзвичайно відверта, надзвичайно цікава і інформативна. Так от, що каже Райнерт? Якщо двома словами головний фактор успіху або поразки – це структура економіки. На рівні країни – це структура економіки. Що таке структура економіки? Так само, як будь-яка людина робить в житті дуже важливий життєвий вибір. Да? Окрім, скажімо, вибору партнера в житті, це вибір сфери діяльності і виду діяльності. Чим займатися? Да? Професія або бізнес, або щось інше. Тобто, чим заробляти на життя? Так от, так само, як у будь-якої людини, по суті, є певна професія в широкому сенсі. Так? У кожної країни також вона є. Просто ми це можемо не помічати, але від того ситуація не міняється, і країна так само має професію. Якщо ми подивимося з вами на Євросоюз і на Україну, ми дуже наочно це побачимо. Тому що лакмусовий папірець професії країни – це її експорт. Що країна продає в інші країни світу? З чого складається її експортний кошик? Які товари, послуги і так далі? Так от, якщо ми подивимося на Євросоюз, за даними Єврокомісії, 82%, а вже 83% експорту Євросоюзу – це продукція промисловості.
Якщо ми подивимось на наш український експорт, то там 55% це чиста сировина, якої не торкалась рука людини, да? І ще 15% квазісировина, да? Товари з найменшим рівнем обробки. Тобто таким чином в нас діаметрально протилежна професія з Євросоюзом. Євросоюз – виробник, а ми, по суті, сировинний донор, да? Ми постачальник ресурсів для цього виробництва. Ну і не тільки для Євросоюзу, звісно, але от сама професія, да? Сировинний донор і донор людського капіталу для більш успішних країн. Я навіть написав такий провокаційний пост, який деякі ЗМІ взяли на блоги, чим Україна нагадує Англію 15 століття. Да? Зустрів таку реакцію достатньо жваву, да? Там, як Україна може нагадувати середньовічну Англію. Да? Я вам скажу, може нагадувати Англію 1400-х років і дуже, дуже сильно по структурі економіки. Тому що Англія в той час вона була дуже бідна. Вона заробляла експортом сировини, це була необроблена вовна. 80% доходів англійської скарбниці формувалися за рахунок експорту необробленої цієї вовни, да, шерсті. А сьогодні Україна заробляє на 70% експорт складається з сировини і квазісировини. Я бачу тут паралелі. Більш того, Англія постачала цю вовну, наприклад, в італійські міста держави, де вони робили з неї одяг. Продавали дуже дорого цей одяг по всьому світу, да? Заробляли великі гроші. Тому вони процвітали. Італійські міста держави постали як економічна суперсила, коли Англія їх дотувала сировиною. Англії не вистачало грошей, і вона що робила? Вона йшла за позиками. Куди вона йшла за позиками? До італійських банкірів. Тобто, ну, ситуація схожа, скажу так. Хоча пройшло 600 років, але вона схожа, так? Значить, в чому фішка? Фішка в тому, що сировина завжди в 3, 5, 10, 50, 100, 10 тисяч разів дешевше за готову продукцію. Це економічні реалії. Да? Тобто ми з вами візьмемо будь-яку сферу нашої економіки, ми це побачимо. Да? Починаючи там від аграрки, ліс-кругляк, наприклад, 60 доларів за тонну куб лісу-кругляка. Да? А одні шахи, отакі малесенькі, які зроблені з цього лісу українського, 25 євро. Причому вони ніби польські, але зроблені українськими заробітчанами з українського лісу і продані нам. У мене є такі, да, у мене є такі, як зразок наочний на робочому столі, да, щоб показувати цей приклад наживо. І так само в будь-якій сфері. Да, наприклад, металобрухт менше 300 доларів за тонну, він експортується. Чому, наприклад, теж парламент минулої каденції підняв вивізне мито на металобрухт. Я якраз цим займався дуже щільно, в 6 разів. Да? Щоб він не виїжджав за кордон, тому що це безглуздя експортувати сировину, щоб потім купувати цистерни по 4 тисячі доларів за тонну. Ми що, такі покласи, що не можемо цистерни зробити? Чи наші 1,5 мільйона безробітних – це мало для того, щоб зайняти в цій промисловості? Тобто це дуже важливе питання. І навіть якщо ми подивимося з вами сьогодні на українське IT, на жаль, ми побачимо дуже схожу картину. Да? 90% IT-сектору – це IT-аутсорсинг і IT-аутстаффінг. Да? Це той самий продаж інтелектуальної сировини, людина годин. Тому, на жаль, наша економіка, вона достатньо серйозна в цій сировинній пастці. Да? Джон Гейлс, англійський економіст і парламентар, казав, які ж ми слабодумні, якщо віддаємо свою сировину на обробку чужинцям, потім купуємо в них готову. Да? 1581 рік. Коли нам кажуть про рівні умови і так далі, тобто треба розуміти рівні умови для гравців, які знаходяться інколи зовсім на різних щаблях оцього розвитку. Да? Це все одно, що, не знаю, мені от виходити в шахи грати проти пана Артема, віце-президента Федерації шахів, да, чи в бокс там проти Кличка. Да? Тобто рівні умови, ну, але рівні, але є нюанси, так і в промисловості. Додана вартість в промисловості. Да? Якщо одним графіком, то можна так зробити. Тобто, Польща, Туреччина створили за 30 років кілька додаткових промисловостей собі. Да? Україна половину втратила і подарувала іншим. Тобто це такий дуже важливий, фундаментальний факт. Сьогодні наша економічна модель виглядає таким чином. Подивіться, один графік – це ВВП країни, а другий – це ціни на сировину, індекс цін на сировину. Причому не вглядайтесь, неважливо де які, бо вони один один повторюють. Да? Українська економіка на сировинній голці, так само як російська економіка на нафтогазовій, наша на аграрна, трішечки металургійна. Вже трішечки, переважно на аграрній. Да?
І це сама головна проблема розвитку нашої країни, про яку, на жаль, дуже рідко кажуть і, на жаль, її не завжди визнають. Ще один фундаментальний факт, на якому наголошує професор Райнерт, якому він присвячує велику частину своїх досліджень, це нерідність видів економічної діяльності. Це дуже важлива штука. Дивіться, не всі професії однакові, не всі вони однаково корисні, як джерела економічного зростання. Дивіться, кожен з нас на побутовому рівні розуміє цінність різних професій. Ніхто не скаже своїй дитині, дивись, мені все одно, чим ти будеш займатися. Будь ти хоч там двірником, хоч посудомийкою, байдуже. Займайся чим завгодно, чим тобі до душі, бо тим же ж теж можна займатися досконало. Ми всі хочемо, щоб наші близькі, рідні, щоб вони самореалізовували, щоб вони заробляли більше, а не менше, щоб вони реалізовували свої таланти. Насправді так само треба робити на рівні країни, але коли доходить до рівня країни, то ці розумні експерти, політики, державні діячі, вони кажуть, о, ми не маємо втручатися в невидиму групу вільного ринку. Ринок сам все вирішить, кому чим займатися, кому мати які професії. Україна добре вирощує зерно, годуйте Європу. У вас це гарно вдається. Да? Навіщо вам намагатись дострибнути до цього там виробництва, машинобудування, ще чогось? І насправді, з економічної точки зору, всі види діяльності, їх можна по-крупному розділити на два кластери. Один – це ті, які дозволяють країні стати багатшою, і людям в цій країні, безумовно, тільки це має сенс. І другий – це такі щурячі перегони за бідністю. Причому я доповнив і розвинув класифікацію Еріка Райнерта, і можна навіть зробити дві таких корзинки для видів діяльності. Одні високоякісні, а інші низькоякісні. Там, де високоякісні, вони дають добробут, розвиток і високі доходи людям і не руйнують природу. А ті, які низькоякісні, навпаки. Там дуже низька дохідність їх, маржинальність, дуже високе навантаження, негативний вплив на навколишнє середовище, низькі зарплати. Зверніть увагу, що тут фактор зростаюча, віддача спадна. Що таке зростаюча? Коли ми з вами копаємо вугілля, кожна наступна тонна дорожче і важче добути. По-іншому не буває. Коли ми з вами пишемо комп'ютерну програму, кожна наступна продана комп'ютерна програма приносить нам все більшу прибуток. Тому що ми вже покрили попередніми програмами частину цих витрат наших, і кожна наступна більше прибутку. Тобто там, чим ми більше працюємо з вугіллям, тим ми стаємо біднішими і більше руйнуємо природу. А коли ми працюємо з комп'ютерною програмою, тим ми стаємо багатшими. Спадна і зростаюча віддача. Чи не досконала конкуренція, досконала. Нам теоретики кажуть, ідеальна конкуренція потрібна досконала. Питання, кому потрібна? Може Білл Гейтс чи Стів Джобс, хтось прагне досконалої конкуренції? Та ні. Вони своїм розумом створюють ситуації, щоб цієї конкуренції не було поряд з їхньою компанією. І це логіка будь-якої успішної компанії і країни. Не входити в цінову конкуренцію. І тільки бідні країни, які експортують сировину, вони от тут справа. Бо ми відкриваємо інтернет і дивимося, сьогодні ви постільки купите наше зерно, окей, які варіанти. Тобто під час кризи, наприклад, що, може під час кризи автівки дешевше в 3 рази? Не цінова конкуренція, це технології, це інша логіка, а от інші товари, які мають значно меншу маржинальність, вони дешевшують, часто навіть збутом. Тому долар яблука не дорівнює долару літака. Не дорівнює. Ні економічно, ні соціально, ні екологічно. І так само долар, наприклад, енергетики старої на викопному паливі не дорівнює долару альтернативної енергетики. Це різні долари. Я мав про це багато дискусій. Але для країни оці долари справа, вони на порядок, на два порядки цінніші, тому що вони за собою несуть розвиток, несуть ланцюг, несуть інші корисні види діяльності. Взагалі можна скласти ієрархію видів діяльності, від найгірших до найкращих. Я цю ієрархію захищав в своїй докторській дисертації, отримав купу критики, і мені кажуть, як ви взагалі таке придумали написати види діяльності, наприклад, еміграція чи заробітчанство? Немає таких видів діяльності в класифікаторі видів економічної діяльності. Я кажу, класифікатор нема, а в житті є, і в Україні вони приносять більше грошей, ніж, на жаль, ніж інвестиції. І тому найгірше, що взагалі може бути, це експорт людей, це еміграція. Потім трішки краще, це заробітчанство, коли це тимчасово і є ще шанс там повернути. Потім дуже погано, але краще, ніж експорт людей, це експорт сировини. І в принципі, на жаль, наша економіка, вона от зосереджена переважно в цих трьох рівнях.
Далі вже йдуть кращі. Низькотехнологічне виробництво, наприклад, одяг, наприклад, там, не знаю, цигарки, їжа. Низькотехнологічне виробництво, дуже просте. Але це вже значно краще, ніж це попереднє. І це роблять, наприклад, турки це свідомо робили, щоб зайняти мільйони людей, щоб вони не поїхали. Щоб не експортувати людей, вони спеціально будували низькотехнологічні виробництва, а потім на них будували високотехнологічні. Так? Ми зараз подивимося, високотехнологічні, електроніка, військово-промисловий комплекс, фармацевтика, хімпром, машинобудування, автопром і так далі. Ну і вище ще це нематеріальне виробництво. Да? Це дуже принципова штука. Багато економістів в світі з цим не погодяться. Вони скажуть, як це різна цінність у діяльності. І то трудогодини, і це трудогодини. От Райнерт наголошує, що зовсім різна цінність, і тому, до речі, Френсіс Бекон казав, да? Існує разюча різниця між життям людей в найцивілізованішій провінції Європи і на дикішому варварському районі Нової Індії. І різниця ця походить не від ґрунту, клімату, раси, а від ремесла. Що таке ремесла? Це види діяльності. Це здавна люди знали, що чим більше в місті видів діяльності, чим більш вони складні, тим багатше це місто, багатше містяни. Да? Тобто це аксіома, яка сьогодні забута. Сьогодні в Гарварді відновлюють цю історичну традицію вже через дослідження емпірічні, через кількісні розрахунки. Да? Вони сьогодні оцифровують економічну складність будь-якого товару. Так виглядає продуктовий простір. Це якраз один з цих двох головних концептів цих гарвардських дослідників. Да? Вони все виробництво країни візуально подають отаким чином, отакою хмаринкою. Да? Де є, ви, до речі, можете її на сайті покрутити в 3D. Це дуже цікаво. Да? Тому що оцей центр, він дуже щільний. Дуже щільний. Периферія, вона дуже розріджена, да? Уявіть собі. І центр, тут є товари з найвищою економічною складністю. Що це означає? Це означає, що вони найбільш технологічні і вони дають можливості найбільшої диверсифікації. Якщо ти робиш, наприклад, авіадвигуни, то ти можеш абсолютно гарантовано робити вагони, цистерни, літаки, там, кораблі і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ти робиш одяг, ну, може, ти ще щось зробиш, але ну, не авіадвигуни, не літаки, не цистерни, тобто несиметричний зв'язок. Знаходячись тут, ти можеш завжди спуститись сюди, але не навпаки. І це дуже важливо. Це приблизно як... Приблизно наступна ситуація, що той, хто написав цю картину, да, якщо би дуже-дуже напружився, він би себе змусив, він би міг намалювати таку. Да? Але той, хто малює щодня отаку картину, як би він не напружувався, да, отаку він не намалює. Тобто так само рівно з цим виробництвом. Да? Тобто один в один. І ця метафора не є перебільшеною. І Україна, на щастя, знаходиться достатньо високо в цьому таборі програми в економічної складності. Да? Якщо ми подивимося з вами з 10-річними інтервалами, то ми побачимо, що, на жаль, гарних змін в українському продуктовому просторі майже не відбувалось. Да? Тому що в нас центр навіть послаблювався у цього продуктового простору, а периферія наростала. Переважно це жовтенька агросировина. Якщо ми подивимось Туреччину, то ми побачимо там іншу. Ми побачимо, що вони з одного боку нарощували низькотехнологічні виробництва, наприклад, пошиття одягу, з іншого боку розвивали постійно, як тільки могли, хімічну промисловість, автомобілебудування, машинобудування, електроніку і так далі, і так далі, і так далі. Ще один графік, на якому це більш наочно. Да? Подивіться, це структура нашого експорту. Бачите, отут такий пік. Це розвиток металургії нашої, високі ціни на метал, 7-8 рік. Згадайте 7-8 рік, да? Все росте, економічний бум, які ціни на нерухомість, да? Тобто все на підйомі. Чому на підйомі? Такі ціни на метал, а наша країна тоді була металургійною. І от ця проекція, да? Тобто тут потім бачимо цей криза, шок, спад, і потім зменшення значущості металургійної індустрії, але агрікалчер постійно наростає, постійно, сировинна аграрка. Я взагалі дуже дивуюся, коли наше Міністерство економіки хизується сировинним експортом. Вони кажуть, у нас новий рекорд експорту пшениці. Та цього треба соромитися, а не казати про це вголос. Треба робити так, щоб був рекорд експорту готових товарів, да, тобто харчової промисловості. Чого завгодно, тільки не сировини.
Туреччина, подивіться, що вони робили. Да? Вони одночасно і низькотехнологічні товари розвивали, але подивіться, у них з'явилися спочатку такі лінії, потім такі джерельця маленькі, потім вже річки, потоки, да? Машинобудування, електроніка, автопром, металургія, хімічна промисловість. Тобто вони свідомо нарощували складність своєї економіки і розвивали виробництво. Отак виглядає графік економічної складності. Це Україна, це Туреччина за той самий час. Згадайте, ще на початку 90-х турки до нас приїздили по товар, да? Не було свого виробництва, вони в нас купували речі. Так? Тобто як ця ситуація виглядає сьогодні? Хто був нещодавно в Стамбулі, я думаю, що тут зайві коментарі. Так? Ще одна цікава історія, це те, що ці гарвардські дослідники, вони що кажуть? Вони кажуть, дивіться, у вас є певний рівень складності вашої економіки, і йому відповідають певна швидкість економічного зростання. Якщо у вас сьогодні ваша складність вище за той рівень економічного зростання, який є, то питання часу, коли ви прискоритесь і наздоженете. Да? В нас така ситуація, в нас економічна складність, незважаючи на її зниження, ми в світі дуже високо стаємо за рівнем економічної складності. Там 40 якесь місце, то дуже висока позиція. Дуже. І до речі, виходячи з цієї методології, вони кажуть, що Україна, кілька років тому вони робили таке дослідження, Україна має бути чемпіоном економічного зростання Європи. Тому що у вас висока економічна складність, значить питання часу, коли ви прискоритесь і наздоженете, і ви будете лідерами, ви будете швидко зростати, швидше, ніж там Іспанія, Франція і так далі, і так далі. Да? От. Але я дослідив це в практичній площині і прийшов до того, що можливий, на жаль, зворотній процес, коли замість пришвидшення економічного зростання до рівня складності, рівень складності може опуститися до повільних темпів економічного зростання. Це, на жаль, те, що відбувається в Україні. Да? Тому що замість того, щоб розганяти нашу економіку, пришвидшувати зростання цього ВВП, економічного пирога, да? Ми маємо поступове зниження економічної складності. Да? Подивіться, ці такі сходинки, вони дуже показові. Україна потрішечки, так, да? І Туреччина, яка піднімається цими сходами економічної складності. Це фундаментальна штука, це самий головний фактор, це фактор номер один в економіці, від якого залежить наше економічне майбутнє з вами, як громадян країни, як інвесторів, як підприємців. Да? Якщо наші з вами бізнеси, активи, вони прив'язані якимось чином до внутрішнього ринку, до української економіки, тому що ті, які прив'язані до експорту, там інша історія, да? Але ті, які, наприклад, як нерухомість, прив'язані до внутрішнього ринку, є над чим серйозно задуматися. Якщо не міняти ці економічні траєкторії, цю економічну політику, то прогноз буде не дуже класним. Ще одне важливе спостереження. Кейн сказав ще минулого сторіччя, да? Чим гірша ситуація, тим гірше працює політика невтручання. Це про те, що сама собою ситуація не виправиться. Да? Тобто ті, хто кажуть, ну окей, давайте просто почекаємо, це не є рішенням, на жаль, це є поглибленням проблеми. Взагалі є два великих підходи в економіці. Один підхід каже laissez-faire, хай йде, як йде. Да? Інший підхід, який якраз я намагаюся активно пропагувати, це економічна інженерія. Економічна інженерія – це активне, цілеспрямоване проєктування інституцій і механізмів, які дають стимули гравцям для того, щоб вони щось робили, а щось не робили. Да? І це два таких абсолютних антиподи, і дуже часто іноземні радники нам кажуть, laissez-faire, ви просто забагато втручаєтесь в вашу економіку, як тільки ви це перестанете робити, у вас все налагодиться. Да? І тоді я наводжу інший приклад, метафору, да? Уявіть собі, що у вас перед будинком є там захаращений пустир, який брудний, там, значить, просто страшний, да? І ви проходите повз нього, засмічений, проходите повз нього і думаєте, окей, ну не буду я втручатись, бо невидима рука природи відновить цю чудову гармонію, да, і тут через якийсь час тут буде квітучий сад, і все буде, тут буде оаза. Да? Тобто нам зрозуміло, що це смішно, але для економістів це не смішно, це серйозний рецепт економічного розвитку, да, на жаль. От, але, все більше вже не тільки економістів, і вже і людей, які займаються управлінням, в тому числі і країнами, вони вже про це говорять. От, зокрема, Бен Бернанке, голова Федеральної резервної системи США, виступаючи в Принстоні в 2010 році, він
абсолютно чітко артикулював особливу роль економічної інженерії. Да? Він сказав, дивіться, є економічна наука, це формули, концепції, теорії, це щось таке дуже базово засадниче. Да? Є економічний менеджмент, це управління Нацбанком, там, Мінфіном чи будь-якою іншою системою. Да? І економічна інженерія – це проміжне. Це елемент створення конкретних практичних рецептів для управлінців на основі гарної теорії. Да? Тому що якщо хтось створює якийсь механізм чи будує міст, то він не робить це на основі безпосередньо там, підручників Ньютона чи Ейнштейна, да? Високих формул теоретичних. Ні, він робить це по проєкту. А інженер робить це на основі теорії. Да? А управлінець втілює це на основі рецептів інженера. Тому коли ми забуваємо про цю роль економічної інженерії, то ми отримуємо або хаотичні результати, або просто грузу чужими правилами, те, з чого я починав. Да? Оцей перший розподіл на архітекторів і користувачів. Якщо самі ми не архітектори, значить ми просто фігури в чиїсь іншій грі. Да? Якщо у нас немає своєї стратегії, значить, просто ми частина іншої стратегії, так? Якщо вам це цікаво, я вам раджу, нещодавно надрукував статтю в «Українському тижні» якраз про економічну інженерію, вона називається «Практична теорія для кращого майбутнього», вона є у відкритому доступі, і я бачу там дуже багато цінних таких, насправді, ідей для України. Ну і підводячи підсумок, у своїй презентації, перед тим, як відповісти на ваше питання, я ще раз покажу на цьому слайді. Що таке економічна інженерія? Економічна інженерія – це коли ми ставимо певні цілі, і причому не обов'язково економічні. Да? Це можуть бути цілі там, зростати на 8% на рік ВВП. Да? Це можуть бути цілі залучати інвестиції по 10 мільярдів на рік, наприклад, в економіку. До речі, зараз Україна в середньому залучає по 3 мільярди прямих іноземних інвестицій на рік. А щоб нас догнати Польщу, нам треба 220 мільярдів. Можемо порахувати з вами, якщо Польща почекає на місці, а ми будемо продовжувати свою переможну політику, да, то як швидко ми Польщу нас доженемо. Тому треба таргетувати економічне зростання, не соромитися цього, таргетувати 8% так, і вище, да, інвестиції 10 мільярдів і вище, да, зайнятість, доходи, податки, викиди СО2, мережа цілей. Для того, щоб їх досягнути, як ми можемо їх досягнути? У нас які варіанти? Уявімо собі, що ми там вищі посадові особи держави. Да? Перше, ми можемо чекати. Ми їх поставили, да, і чекати, що вони самі досягнуться. Да? Тобто, малоймовірно, правда? Друге, це видати наказ про реалізацію цих цілей. Да? Теж ми з вами розуміємо, який буде результат. І ще один є варіант, найменш популярний, я бачу, але мені здається, що має шанси. Це зробити такі стимули, щоб економічні гравці, щоб бізнесмени, інвестори, щоб вони заробляли гроші, попутно досягаючи тих цілей, які ми поставили. Тобто синхронізувати їх інтереси з нашими, їх інтереси з нашими цілями, як економічних інженерів. Да? І тоді ми маємо шанс, що в гонитві за своїм прибутком, за своєю віддачею, за своїми іншими результатами вони будуть робити те, що корисно країні, як економічній системі в цілому. Тому економічні стимули насправді це така революція, це зміна парадигми, тому що треба відмовитись від політики невтручання і треба відмовитись від нейтральної політики. І це дуже багатьом не подобається, тому що всі кажуть, дивіться, ну, умови мають бути рівні, так? І це класна теза, правда? Податки мають бути однакові. Ну чого, ти що, кращий, що в тебе там податки менше, чи що? А я хочу наголосити, що якщо в нас будуть рівні умови, однакові податки для всіх індустрій, для сировинних агробаронів, олігархів і для малого інноваційного бізнесу, для стартапів, для виробників, то ми залишимось такою ж сировинною колонією і постачальником людей для інших успішних економік, яким ми є зараз. Ми будемо економічно зростати, але це буде пропорційне зростання. От у нас зараз економіка сировинна, економіка бідності, вона і буде переростати, да? Пропорційно. Тому для того, щоб змінити структуру цього економічного пирога, для того, щоб змінити нашу професію, нам треба відмовитись від нейтральної політики. І один приклад лише вам наведу. Дивіться, є такий стимул спеціальний для тих, хто продає продукцію за кордон. Да? Називається відшкодування податку на додану вартість. Да? Тобто ти щось експортуєш, тобі держава відшкодовує ПДВ. Працює однаково, рівні умови для всіх. Да? Но тільки з поправочкою на те, що Україна переважно експортує сировину, що ми робимо з вами, як платники податків? В своїй кишені дотуємо сировинних експортерів. Тих, хто себе збагачує, а всю країну робить бідною.
Да? Тобто заганяє в технологічний глухий кут, робить мільйони людей емігрантами і так далі, і так далі. І виходить, що, що було б розумним зробити? Розумним би було сказати так, якщо ти експортуєш готову продукцію, щось ти от взяв сировину, викопав, зрізав, там, зрубав і щось з нею зробив. Да? Там, з меблів, з деревини зробив меблі, з руди зробив там, метал чи вагони, то тоді ми тобі відшкодовуємо ПДВ, ти маєш цей стимул. А якщо ти експортуєш руду, зерно, кукурудзу, залу, то ми тобі не відшкодовуємо. Тому що ми як держава, Україна, ми не зацікавлені в тому, щоб ця сировина їхала за кордон, а тим більше, щоб ти на цьому отримував надприбутки за наш рахунок. І всіх нас робив біднішими. Да? І відміна відшкодування цього ПДВ для сировинного експорту, вона дає 2,5 мільярди доларів щороку Україні, які не треба витрачати з бюджету, не треба віддавати оцим сировинним експортерам. Це значно більше, ніж Україна позичає Міжнародного валютного фонду. І це наші гроші. Нам не треба ні в кого нічого просити. Просто треба певні перемикачі переключити. Звісно, що це дуже непроста історія. Звісно, зрозуміло, який шалений цьому супротив, але це дуже може бути ефективне рішення, яке в мініатюрі вже кілька разів в Україні спрацювало. Да? Наприклад, коли підняли вивізне мито на насіння соняшника до 23%, був страшенний гвалт, занепокоєння зовнішніх партнерів, внутрішніх лобістів і так далі. Але в результаті дії цієї норми Україна сьогодні експортер номер один в світі соняшникової олії. Ми контролюємо 55% глобального ринку соняшникової олії. Експортер номер один. І це внаслідок економічної інженерії, внаслідок одного розумного рішення, яке не дали відкрутити назад. Да? Тому це просто як приклад. Тому політика має бути жодним чином не нейтральна, а має бути диференційована. Корисні види діяльності треба всіляко підтримувати, знімати з них податки. Як Македонія, індустріальні парки, наприклад, звільняє виробників індустріальних парків на 10 років від всіх податків, включно і корпоративних, і податків на доходи, і ЄСВ, і все, що тільки можна. Взагалі без податків. Приходь і виробляй в Македонії. Да? І от знімати податки, дешевші кредити, регуляторні фаст-треки, все, що тільки можна для корисних видів діяльності. І навпаки, знімати преференції для сировинних видів діяльності. Знімати преференції з того, що як країну робить нас біднішими і веде нас на узбіччя економічного розвитку. І тоді це буде чинити вплив на економічну поведінку. Бізнес дуже розумний. Бізнес йде за прибутком. Так? Це природа бізнесу. Тому роль держави – бути економічним архітектором. Роль бізнесу – грати і заробляти собі максимальний можливий прибуток. Але задача економічних архітекторів якраз в тому, щоб зробити таку рамку умов, щоб досягаючи своїх цілей, заробляючи свої прибутки і надприбутки, вони заробляли їх там, де це вигідно країні. Можна питання? От ми, наприклад, як звичайні люди, що ми могли б зробити, щоб допомогти нашій країні процвітати? От наразі, на даний момент. Да. Дивіться, значить, ну, з простих речей, наприклад, там, купувати якісь українські товари, да, там, одяг, ну, будь-що, що ми можемо купувати. Коли ми купуємо український товар, то ми одразу підтримуємо нашу промисловість і оцю правильну частину діяльності. Да. Ми можемо, дізнавшись, наприклад, те, про що ми зараз говоримо, да, ми можемо впливати на економічну політику як бізнес-асоціації. Да. Ми можемо нашими компаніями об'єднуватись в якісь клуби, бізнес-асоціації, просувати правильну адженду. Да. Ми можемо намагатись усвідомлено голосувати на виборах. Да. Ми можемо, я думаю, що багато дуже молоді, перед якими я виступаю в університетах, да, то вони через 5 років вони будуть працювати у владі. Да. Це може бути працювати у владі, безпосередньо створювати правильну економічну політику. Да. Тобто, насправді, варіантів дуже багато. Деякі з них прикладні, деякі більш довгострокові. Ну, от, але, як казав Авраам Лінкольн, по-моєму, казав, що той, хто хоче побачити, хто хоче побачити плоди свого труда немедленно, должен прийти в сапожники. Прошу. Дуже дякую, супер цікаво, бо продовження, пам'ятаєте, нашої розмови на форумі, та інформація про те, що це бізнес-клубів, бізнес-асоціації, ваш колега, я буду називати ім'я, прогнози про те, що економіка і ВВП України може зрости в найближчі 5-10 років вдвічі як мінімум. Тобто я чув суму 450 доларів.
все ж таки порівняно з вашими графіками, які менш оптимістичні, на чому оці тоді ці дані можуть бути засновані? Ну, можливо, хоча б вашу гіпотезу. Тільки гіпотеза, бо тут треба питати нашого з вами колегу. Це не тільки в ньому, інші джерела також підтверджують. Так, але бачите, знову, якщо ми з вами, це ж знаєте, це не мій прогноз, це прогноз The Economist, це прогноз ООН. Тому, безумовно, економіка України може зрости вдвічі, більш того, вона зросте вдвічі. Питання в чому? Що драйвить нашу економіку? Ціни на сировину. Да? Якщо світова економіка зростає, буде потреба в сировині, вона буде зростати в ціні, і вона відповідно буде тягнути нашу економіку догори. Наскільки вона буде тягнути догори? От настільки. Наскільки доданої вартості має сировина? Наскільки наші інші країни, які будуть бенефіціарами, да, цього економічного розвитку як виробники, наскільки вони на цьому підйомі піднімуться? Настільки. Да? Тобто, тому тут питання дуже просте, це механіка. Да? Тут навіть не треба бути ні великим економістом, ні академіком, ні міністром, щоб це зрозуміти. Тобто в тебе є модель, до чого прив'язана ця економіка, до таких факторів. Тепер ми з вами можемо зайти, наприклад, подивитися на сайт Національного банку, який достатньо дуже непоганий в аналітиці, от серед інших джерел, вони, наприклад, беруть і дають прогноз цін на сировину на найближчі роки. Да? І цей прогноз цін на сировину далеко не оптимістичний, скажу м'яко. І ми можемо це ми з вами це швидко перевіримо. Більш того, спілкуючись з різними галузевими асоціаціями, в тому числі металургів, да? Я теж від них чую таку гіпотезу, що зараз ми знаходимося відносно найближчих років, ну якщо не в ідеальній, то в дуже гарній ситуації по ціновій кон'юнктурі. Да? Тому що коли ціни на сировину такі високі, як зараз, то якби це ніби працює, все супер, але ми маємо просто розуміти, що буде, коли Федеральна резервна система натякне про підвищення ставок, коли вони це зроблять рано чи пізно, да, то почнеться економічна корекція серйозна і падіння цін на фондовому ринку США, перехід на іншу фазу боргового циклу. Тобто ми йдемо вгору, ми йдемо вже, уявіть собі, 11 років ми йшли перед пандемією коронавірусу, потім, коли почалося оце падіння, да, і економісти більшість думали, що буде зараз рецесія, і буде ну, те, що відбувається з якоюсь періодичністю, і казали, що буде гірше, ніж 7-8 рік. Ну, ніхто не міг передбачити, що надрукують стільки трильйонів доларів, вліють їх в економіку, бо це political decision, да, це тут немає економічної логіки, це просто от є, приймаємо як даність. Да. Але ми ж з вами розуміємо, що немає вічних однонаправлених процесів в економіці. Тому коли ця напруга зростає, да, то зрозуміло, що ФРС може ще додрукувати грошей, ще залити, да, але це тільки збільшить от той фактор, про який, не з вами колега казав, що буде там в якому, 28-му чи 30-му році. Да. От в мене підозра, що це може бути раніше. Причому краще, щоб це було раніше, бо це тоді не буде така катастрофічна історія. Але незалежно навіть від, незалежно від, скажімо, боргового циклу, незалежно від циклу цін на сировину, в будь-якому разі країна, яка спеціалізується, яка сидить от на цій конячці цін на сировину, да, вона шансу не має виграти перегони. Тобто от що нам треба собі віддати звіт. Коли ми порівнюємо, економіка України зросте, але якщо наша зросте вдвічі, то Польща зросте в 4 рази. Нам, ну, тобто де ми будемо відносно них? Це ж в економіці це ж не абсолютні показники. Да? Ти більше, ну, зараз у нас 155 мільярдів, окей. Ну, буде 310. Да? Тобто, але якщо вони зростатимуть так, як ми бачили на графіках, значно швидше нас, то де будуть більше ціни на активи, де будуть більше доходи, куди будуть талановиті кадри їхати працювати. Тобто тут, ну, це ж взаємопов'язані абсолютно речі. Тому тут якби треба себе не, ну, не обманювати і намагатися якомога поліпшити свою професію як країни, так як ми робимо з своїм розвитком, правда? Тобто ми ж навчаємося там в університетах, здобуваємо якийсь досвід і так далі. Для чого? Для того, щоб підвищити свою якби мисленеву складність, да, вирішувати більш складні, цікаві задачі, більше заробляти, отримати від цього задоволення. Країна рівно так само. Ця аналогія не очевидна. На жаль, в економіці дуже багато аналогій з якимось абстрактними науками, да, тобто там, не знаю, навіть з фізикою, а має бути більше аналогії з біологією, з живими організмами, тому що в кінцевому випадку економіка це теж організм, який зав'язаний на людей, да, тобто, а фізика і хімія зав'язані на формули, це чи там математика, абстрактний вигаданий світ, да, тобто. Дякую.
В цьому контексті я повністю погоджуюся, що модернізація – це найкраще. Дякую. Чи існує кореляція між складністю економіки, темпом її росту з, скажімо так, рівнем розвитку населення? Чи... Дивіться, Дивіться, дуже цікава історія. Да? Тобто, от як показують ці дослідження, то формального зв'язку, наприклад, там, з кількістю років, які люди навчаються в школі, чи з рівнем їх оцінок і так далі, тут сильного зв'язку немає. Да? Зв'язок є з тим, що люди вміють. От вони пов'язують оці гарвардські дослідники, вони називаються productive capabilities. Да? Тобто це те, що люди здатні виробляти, те, що вони мають на рівні колективного ноу-хау, а вони мають це внаслідок і формальної, і неформальної освіти, і не тільки освіти, і так далі. І тому достатньо парадоксальна історія, що є багато країн, які мають гіршу інституційне середовище, ніж Україна, гіршу освіту, але економічно розвиваються краще. Наприклад, Туреччина, вони не можуть робити авіадвигуни. Вони грають мережеву гру. Наприклад, технологічно ми стаємо ще за цими capabilities, да, ми ще трішки вищі, наприклад, Туреччини в якихось напрямах. Вони авіадвигуни не роблять, ми робимо, але вони так навчилися робити мережу різних виробничих товарів і так їх поєднали, зробили, що вони вже от як команда вони переграють. Я 2 тижні як з Туреччини. Вони всі їздять на автомобілях свого виробництва. Вони купляють складні виробники. І всі корпуси, всі ліплять свої, воно не дуже якісне, воно не дуже це, але вони їздять тільки на своєму. Автопром турецький. І так, ну і легка промисловість, і багато промисловість. Ну і не так давно японське було синонім дуже неякісного. Це було так, зовсім так. Нещодавно, да? І потім китайське, а потім, подивіться, назвемо там, не знаю, айфони в кого, да? На Foxconn'і всі зроблені, вони ж де зроблені. Ну, то, тому... мабуть, якісь, ну, чи преференції, чи ще, що вони не дуже якісні, не гніють ті машини, але вони їздять тільки на своєму. Купують, виробляють, купують і їздять на своєму. Це якийсь етап, це як навчання людини, да? Людина, якщо навіть щось неякісне зробила, от, людина там, не знаю, робить помилки в своїй мові. Да? От я, наприклад, коли навчався український, я і зараз роблю багато помилок, а тоді робив ще більше. Я пам'ятаю, просто якщо ти з цим не живеш і не покращуєш, і якби, ну, в гарному сенсі не ігноруєш ці помилки, тобто вони, якщо вони тебе не паралізують, ти рухаєшся вперед. Якщо вони тебе паралізують, ти один раз щось зробив, не вдалося, ти кажеш, все, ну це не для мене. Да? Так, навчався їздити на ровері, да? Там впав один раз, батьки кажуть, це там другий раз не сідай. Да? Так і тут. Вони раз щось роблять неякісно, два, але якщо вони роблять, вони навчаться це робити, і вони будуть так, як японці, як китайці, і наразі дуже багато побутової техніки, яка у нас продається, це Туреччина. Мені дуже імпонує ваша послідовна політика, скажімо, ваша позиція стосовно того, що якщо повернути до першого слайду, де основні фактори, які впливають на рост ВВП, ви ніколи в житті, ну, ніколи не ставили в своїх виступах, в своїх публікаціях, там, корупція, політична стабільність, а завжди економічна спеціалізація. Це дуже правильно, але, на жаль, це розуміють тільки 3%, а не 90%, швидше за все в Україні. І виходячи от з цього, і якщо повернутися до останнього слайду, де ми визначали цілі, для того, щоб зробити, досягнути ті цілі, про які визначаєте, потрібна в Україні м'яка фіскальна політика, м'яка монетарна політика. А тепер от хотілося провести паралелі 2015-2016 і 2020-2021. У 2015-2016 році у нас була супер жорстка монетарна фіскальна політика. І в 2020-2021 супер м'яка і фіскальна, і монетарна політика. Тобто, по факту, ці 2 роки вони показують, що ми, якби уряд іде на зустріч бізнесу, уряд дає обширні пільги, уряд дає певні особливі умови в оподаткуванні, уряд закачує, Нацбанк закачує економіку збійність, великі витрати, відсутність фіскальної консолідації. Але якщо подивитися в 2014, 2015, 2016 році, таких умов не було. Але диверсифікація експорту, структура економіки була зовсім інша. От в чому причина? Чи ми неправильно визначаємо пріоритети в
там стимулювання економічного, фіскального, монетарного, чи ми не вміємо користуватися цими інструментами, якими досить ефективно користуються та сама Туреччина, та сама Корея в свій час, ті ж самі країни Словаччина, Чехія. Дякую, пане Дмитре, дуже глибоке фахове питання. Дивіться, якщо подивитися зараз, тобто теж без політики суто економічна, да? Тобто ніякого стимулюючого режиму, ніякого преференційного режиму для виробничого бізнесу інноваційного я взагалі не бачу. Ну, тобто, якщо ми порівняємо себе, там я не беру там Південна Корея, з Польщею чи Туреччиною, да? Агресивний дискримінаційний клімат, тобто навіть ті стимули, які зараз в парламенті там по індустріальним партам просуваються, да, вони ледве-ледве дозволять десь там наблизитися, навіть ну трішечки наблизитися до Туреччини і до Польщі, але це не співставно з ними. Да? Тобто, тому а стимулюючого режиму немає, б я не бачу жодної експансіоністської монетарної політики, тому що ну простий індикатор розмір кредитів до ВВП. Да? Давайте на нього подивимось, всі питання відпадуть. Тобто, оце все бульбашка в ЗМІ, да? Що хтось там кудись переглянув якусь облікову ставку. Простий показник монетизації економіки. Да? Вона як була за нешановної пані Гонтаревої, так на жаль, ця ситуація по інерції рухається. Тому висушена економіка фінансова, да, фінансова пустеля, відсутність інвестиційних стимулів, які би мали бути комплексні, агресивні, всебічні, да, відсутність поки що преференцій для вітчизняного виробника при державних закупівлях, 15% своєї економіки, ми переважно частину з них даруємо іноземним виробникам. Зараз перші ластівки, да, там от я бачив контракт, який передбачає 35% локалізації, там от нещодавно зробили, да, і так далі. Ну це перші ластівки, але це не системна політика, це просто хтось на ривок робить правильні речі. Да. Тому, а щоб це відбувалось, потрібен комплекс, да, потрібні дуже висока глибина економіки монетарна, да, треба заливати економіку грошима, причому виробничий сектор, не фінансові спекуляції, не ОВДП, не ОЗДП, а виробництво. Да. Знімати податки всі, які можливо, з виробничих інвестицій, так. Давати ринки збуту гарантовані, такі як Buy American, купуй американське, давати це українським виробникам, тобто система потужних преференцій, стимулів, підтримки, а нічого з цього немає наразі, нічого. Тому якщо порівнювати різницю того, що було, навіть те, що було, дещо повідміняли, наприклад, коли минулий парламент на деякі культури агросировинні відмінив відшкодування ПДВ, на деякі, там баби якісь були, вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю, як асоціація профільна казала, якщо ви це зробите і втримаєте, да, то у нас тут з'являться заводи, виробництво, нові інвестиції, а потім треба розширювати на інші сировинні товари. Так замість того, щоб його розширювати, його ліквідували. Тобто тепер всім відшкодовується ПДВ, всім сировинним експортерам. Тому наразі ніколи в історії України ця як системна політика це не працювала. І тому там, коли кажуть, там о, там був якийсь автопром, протекціонізм, то це все були такі крихітні окремі елементи, які просто вони не мали шансу по окремості спрацювати, да? Тобто і тоді як Польща, Туреччина, вони використовуються суперсистемно, всі класичні інструменти, банк розвитку, спеціальні економічні зони, індустріальні парки, експортно-кредитне агентство, значить, локалізація державних закупівель, тобто вони беруть одним кулаком і б'ють в десятку, да? А ми думаємо 20 років, отак пальцями крутимо, да давайте ще подумаємо, може так буде краще глядати, може так. Тобто, тому тут я ну, якби не погоджуюсь з вами, що зараз якась там кардинальна така зміна. По-моєму, це, ну, знаєте, так, декоративні якісь речі, але це точно не перехід на інший трек. Дякую, прошу. Нет, вопрос связан с инновацией. Не знаю, вы изучали этот вопрос или нет. Есть Всемирный глобальный инновационный индекс. Это исследование французской бизнес-школы ИНСЕАД, которая проводит его каждый год, выпускает на 400 страницах. И, как известно, Украина на 45-м месте в инновациях в 2020 году, а Турция отстает от на несколько пунктов. Мне интересно, думали ли вы об этом, может быть, изучали что-то, есть ли корреляция какая-то от взаимозависимости стран, где высокий уровень инноваций, они обязательно являются экономически успешными или нет?
шикарне питання. Я думаю, тут така ж кореляція, як з економічною складністю. Якщо в тебе достатньо високий рівень економічної складності, але економічна політика, яка його блокує, його реалізацію, ну, наприклад, якщо в нас високі виробничі здібності, да, але ми купуємо, не знаю, там, французькі вертольоти замість запорізьких, чи купуємо польські, Київ там купує польські вагони замість львівських, да? Чи, ну і можна це довго продовжувати. Якщо ми купуємо на Укрзалізницю там білоруське паливо замість того, щоб самим його виробляти, фінський папір замість, ну тобто це можна безкінцево продовжувати. Тобто то поступово в нас виробничі здібності будуть втрачатись, люди роз'їжджатися. Так. Якщо ми включаємо політику, яка дозволяє реалізуватись у цьому рівню інновативності або економічної складності, то тоді навпаки, ми, по-перше, починаємо догори рухатись в економічній складності і прискорюємо економічне зростання. Тому на чому я наголошую в порівнянні з цими гарвардськими дослідниками, то що вони досліджують теоретичну частину складової, вони думають так, економічна складність така, зростання таке, питання часу, коли підтягнеться. Я кажу, якщо неправильна економічна політика, якщо робити те, що каже МВФ і інші наші колеги, друзі, да, то буде отак, а не отак, а нам треба отак. Да? А отак робили азійські тигри, які не слухали МВФ, вони робили всупереч і прийшли, куди вони сьогодні прийшли, що вони сьогодні генерують 70% економіки світу. Тому інновації, економічна складність – це важливо, але якщо в тебе економічна політика блокує, робить невигідним певні речі, ну простий приклад. Що дешевше в країну ввести? Готовий трактор чи трактор по запчастинах, щоб тут його зібрати? Готовий білоруський трактор дешевше ввести. Тому що на запчастини є невеличке мито, і ти коли це ввозиш, да, тобі менш вигідно виробляти. Тобто це якби система побудована так, не знаю, там помилково чи свідомо, і це все треба виправляти. І це все треба вручну виправляти. Само воно не виправиться. От цьому якраз ідея економічної інженерії, це правильно налаштувати і механізм. Поїде швидко. Прошу, у вас було питання. Шикарно. Як би на нього дипломатично відповісти? Шановна Європейська бізнес-асоціація, Анна Дерев'янка, вони виступали і проти мораторію на експорт лісу-кругляку. Хоча... На ваш взгляд, тим же імпортерам і аграріям інвестувати, ну, час же почалося движення. Коли інвестують в дрони, в нові технології і так далі. Ви знаєте, от, ну, в чому штука? Насправді, ну, бізнес-асоціації вони відстоюють інтереси своїх членів. Да? Якщо, наприклад, в тебе там більшість своїх членів пов'язані з імпортом, да, наприклад, чи ну, тобто, якась інша сфера, і вони зацікавлені в принципі в збереженні статус-кво, то можна зрозуміти певну логіку дії. Да? Тобто, тому що ну, далеко не всім взагалі цікаво, щоб Україна міняла якісно свій статус-кво, щоб ми переставали бути там сировинним експортером, донором людей, ставали виробником, конкурентом, да? Тобто менш залежним від кредиторів і так далі, і так далі. Тому ну, я не можу якісь конкретні там ситуації коментувати. Да? Я вважаю, що взагалі стимулюючий режим для IT, DSCity, взагалі оцей підхід, я думаю, що це дуже правильно, тому що, ще раз, це повністю відповідає економічній інженерії, тому що диференційована економічна політика. Та взагалі всі податки, що тільки можна, треба знімати з IT, з креативних індустрій, взагалі з цієї економіки креативної, яка базується на інноваціях, технологіях, розумі, людських талантах. І треба робити, щоб в нас був магніт для цих талантів в Україні, як країні. Та? Тому ми нічого не втратимо до бюджету, але створимо фантастичну синергію. Тому просто, можливо, є люди, які вірять, що ФОПи будуть вічно, да, чи якісь там інші, вони шукають такі агентські собі там короткострокові рішення. Тому, але взагалі за діяльністю бізнес-асоціації завжди прослідковується економічна логіка. Тому що якщо бізнес-асоціація об'єднує більше виробників, ніж імпортерів, то вони відстоюють відповідну адженду, да, спрямовану на розвиток тих чи інших виробничих індустрій. Якщо на імпорті, так звісно, що вони кажуть, які це стимули для внутрішніх виробників, це несправедливо, це нерівні умови і так далі. Да? А то, що десь кредити по 2%, а в Україні там по 9% чи по ну, це там. Це питання часу, з часом він ринок все сам відрегулює. Да? Дякую за цікаву доповідь, дуже цікаво було. І таке питання. Ви показували приклад Туреччини, де на досить довгому такому часовому періоду економічна політика, економічна спеціалізація Турції розвивалася в одному напрямку позитивному.
При цьому я впевнений, що там мінялись політичні партії, уряди. Точно так само приклади можна привести в Польщі, інших країн і так далі. В Україні теж ми бачимо, міняються уряди, партії і так далі, але оця політика, про яку ми говорили в нашій країні, вона залишається теж стабільною досить. Що повинно змінитись в нас в країні і хто може виступити драйвером цих змін, щоб ми зрозуміли і перейшли на ту політику, про яку ви говорили і про яку сповідують ті кращі країни, які розвиваються? Шикарне питання. Мені здається, що це кристалізація еліт, які пов'язують своє життя і своє майбутнє з Україною, з її успіхом, які в одному човні з Україною. Да, тому що ну, я для себе бачив, коли от я займався державними справами, то я бачив для себе кілька причин, чому відбувається не так, а навпаки. Да? Тобто в якихось випадках це просто нерозуміння, відсутність взагалі системи координат, тезаурусу, да? Тобто і здатності розуміти, про що йде мова, да? І то розрізнюється ці речі. Це дуже поширена причина. Але друга причина – це наявність інших інтересів агентських. Тому що коли у людини там активи за кордоном, нерухомість за кордоном, родина за кордоном, да? Тобто паспорт дуже часто є не тільки України, да? А він там працює в уряді, да? Тобто ну, що він буде там робити, це ж зрозуміла історія. Да? Тому це наявність критичної маси еліт в бізнесі, в науці, в культурі, в мистецтві, які пов'язують своє майбутнє з успіхом країни, які синхронізують, для яких тут немає опозитного інтересу. Да? Тобто, коли капіталізація бізнесу цих людей, да, залежить від цього, коли тут ми зосереджені якби активи і ризики. Да? Тобто, от мені здається, що це фактор. Да? Я думаю, ще один фактор – це відкритість для залучення гравців за кордону. Я думаю, що це дуже позитивний фактор залучення іноземних інвесторів, інвестицій. Я бачив, наприклад, коли я був головою комітету, я бачив, що іноземний бізнес, коли його притісняють, коли якісь там корупція, якісь там злочини, він готовий йти до кінця. Вони кажуть, я цей завод втрачу, цю інвестицію втрачу, але я не дам ні копійки хабаря, я дожму це питання, і ти їм допомагаєш, і вони йдуть до кінця. Вони називають всі там прізвища, факти, все-все-все. Український бізнес не готовий втратити останнє, він каже, ну окей, ну да, у нас отак скривдили, але ми не будемо, бо ми втратимо все взагалі. Да? Тобто, тому мені здається, що заманити до нас в Україну якомога більше поляків, турків, німців, японців, американців, для того, щоб вони були з нами в одному човні, шведів, норвежців, да? І щоб вони нам це допомогли зашейтити в правильному напрямі, а вони точно допоможуть, тому що допомагаючи собі, вони допоможуть нам. Да? І от нам оцю треба, мені здається, культуру такої відкритості і суперпривабливі стимули, тому що стимули перебивають всі негативні фактори. Коли країни такі, як Китай, починали економічний свій злет, да, в них все було не краще, ніж у нас зараз. Да, але вони знімали всі податки, да, і робили якісь ще стимули преференції, заманювали до себе іноземних гравців. І вони допомагали їм розвивати країну і разом з ними ставали заможними. Да. От мені здається, це шлях, тому що економічні стимули можна робити дуже швидко, а інституційний розвиток робиться дуже довго. Щоб потім кристалізувати ці позитивні зміни, підуть десятиріччя на рівні інституцій, на рівні верховенства права, якості судової системи. Да? Економічні стимули працюють в горизонті рік, два, три. Подивіться, зробили високий зелений тариф, бах, інвестори прийшли з-за кордону, інвестували величезні кошти, да? Там, українські, закордонні, все-все-все. Там, бах, зробили високу, ну це, я просто кажу, що це дієвий механізм, чи зробили високу дохідність по ВДП, 5 мільярдів доларів в Україну зайшло в ВДП від нерезидентів. Да? Тобто вони дискантували собі всі ці ризики, там, політичні, корупційні і всі інші. Вони бачать бізнес-кейс, ми тут заробимо, ми хочемо таку дохідність. Да? Якщо ми робимо правильну дохідність в правильних індустріях, не будь-де, а в правильних індустріях, то тоді вони заробляють самі, допомагають нам піднімати країну, як Лі Кван'ю казав, да, що приплив піднімає всі човни. Пане Вікторе, що з вашої точки зору необхідно змінити в структурі виконавчої влади для покращення координації реформ, наприклад, на економічній основі? Пане Артеме, от ви мені в
ввечері просто контрольний постріл. Ну, ви знаєте, і мені здається, що тут ми стільки, не стільки в структурі, мені здається, що це критична маса людей однодумців, тому що це не стільки там залежить від посадських і від особистостей. Ми це можемо з вами прослідкувати навіть на еволюції, там, взяти останні там, не знаю, 3-4 кабміни і побачити. Да? Тобто, ну, це залежить від людей, від їх поглядів, від їх координації. Да? Що ми можемо там робити як науковці, як науковці популяризувати правильні підходи. Да? Як бізнес об'єднуватись в бізнес-асоціації і відстоювати більш правильні, більш системні рішення. Да? Що треба, як треба реформувати Кабмін? Ну, Кабмін має реформувати і може реформувати тільки Верховна Рада, да? Тому ми з вами можемо спекулювати. Ну, просто я приведу приклад на улюблених вами індустріальними парками. Вже впроваджені KPI для голів облдержадміністрації вже скоро рік по розробці індустріальних парків. Ці KPI не працюють. Тобто це не спонукала голів ОДА, ну, як, скажімо, тих виконавців на місцях, які мали би це робити, безпосередньо створювати індустріальні парки. Тому все-таки в структурі, ну, я теж вбачаю досить, ну, і це безособистісно. Тобто, все-таки в структурі є якісь ключики, і цікаво, от з вашої точки зору, тому що ви були в парламенті і, відповідно, бачили, як виконавча влада реагує на ваші законодавчі ініціативи. Тому все-таки може ви напружитися, в кінці не видасти якісь. Ну, пане Артем, бачите, як ви ж теж бачили, як виконавча влада реагує на чинні закони України. Да? От ми закон про експортне кредитне агентство в 2016 році прийняли. Да? Слава Богу, сьогодні експортне кредитне агентство працює. Да? От тут у них неподалік офіс в Юніті. А скільки часу треба було пройти? Да? Тобто уряд це просто відверто саботував. Да? Тому тут питання, ну дивіться, це питання репутації, це питання політичної волі, а на рівні регіонів, мені здається, це питання економічних стимулів. Тому що скільки KPI не встановлюють, да? Це, знаєте, це той другий підхід, що я казав, да? Видати наказ про щось, да? От видали наказ про створення національних парків. Де вони? Якщо вони отримують розуміння і конкретний для себе розуміння вигід, що, наприклад, ті податки, які вони зберуть, да, додатково завдяки індустріальним паркам, наприклад, їм залишать там фонді розвитку, не будуть в них там виймати, а дадуть їм як певну там свободу в рамках регіону. Ну, я так спекулюю, але просто конкретний економічний стимул, де вони зрозуміють, що вони можуть більше заробляти, мати гарний піар, да? Тобто і це їх бенефіт, тому що, ну, KPI може спрацювати тільки або в дуже жорсткій системі, да? Дуже жорсткій системі, ну, або економічні, от я більше за, знаєте, я більше за пряник, ніж за економічний, ніж за кнут, тому що я розумію, що кнут можна обійти і, ну, його обходять, і це якби така, я думаю, в Україні я не певний, що взагалі цей кнут спрацює. Він має бути, але переважно створити він-він історію, який виграє інвестор, виграє держава, виграє суспільство. Це абсолютно реально. І в якихось кейсах мініатюрних ми це робили, бачили. Тому якби це працююча історія. Просто якщо вона не фрагментарна, а системна, да, то тоді ефект буде системний. Пане Вікторе, в першу чергу дозвольте подякувати вам за таку цікаву лекцію. Кожного разу дізнаюся для себе багато чого нового. Особисто мені цікаво більше дізнатися про політику невтручання. Знаю, що в 20-му столітті термін був поширений в дипломатичних колах. Потім, ось буквально декілька років тому, Дарвін Джамаклу написав книгу «Чому нації знепадають». Він сказав, що він висловлював думку, що якщо є сильні інституції, значить держава, в принципі, може не втручатися в ту економіку. Тобто інституції можуть самостійно регулювати. Цікаво взагалі, чи є у світі зараз успішні кейси країн, уряди яких не дуже втручаються, не дуже регулюють економіку, і за яких умов загалом цей ринок може сам себе регулювати? Шикарне питання, дякую. Ви знаєте, мені здається, це приблизно, от як ми з вами там, не знаю, приїжджаємо в п'ятизірковий готель, да? І нам здається, що все само собою працює. Да? Тобто, в принципі, не треба втручатись, воно ідеально просто. Да? Ніхто не заважає, все так, от як має бути, високий сервіс, високі стандарти. Але це тільки тому, що якісь архітектори попрацювали, да, над цією структурою, над цими процесами, вони їх ретельно моніторять, управляють там за відхиленнями і так далі. Тому мені здається, що взагалі сама, ну, ідея така невтручання, це або ілюзія, або зняття відповідальності певної, або тому що навіть на побутовому рівні. От я коли там сперечаюсь там
намагаюся не сперечатись взагалі, але так, коли інколи якісь там, скажімо, по-іншому там, ну, обговорення, да, там, з апологетами невтручання, да, вони кажуть, да як ви взагалі, Віктор, як ви взагалі можете собі таке представити, що хтось в країні є такий особливий і розумний, що він може комусь іншому сказати, що такі види діяльності гарні, а такі погані. Та за кого ця людина себе має мати, да, щоб сказати, що це гарно, а це погано. Та ринок сам, ринок ідеальний, він все вирішить сам і не треба ніякої державної там влади, політики, по чого. Я кажу, дитина є? Кажу, да, 5 років. Я кажу, мову іноземну вивчаю? Каже, да, 2, англійською і німецькою. Я кажу, сама вирішила вивчати? В якому сенсі? Тобто змушують дитину свою вивчати англійською і німецькою, замість того, щоб вона в пісочниці копалася. Тобто, от це так рве, да, там не зрозуміло, де так пряма аналогія. Якщо ти знаєш, що щось краще і як це краще досягнути, то ти до цього якось там, ну, підводиш, да? Принаймні, якщо не змушуєш. Ну, хтось змушував, як там, не знаю, Ліквон'ю чи хтось, тобто для того, щоб це зробити достатньо швидко. Тому мені наразі невідомі такі приклади, щоб економічне процвітання пройшло через невтручання. Коли воно пройшло через певні випадковості навчання від цього, я знаю, наприклад, Англія, та сама політика Тюдорів, да, кажуть, що вони взагалі випадково винайшли промислову політику, тому що вони були бідні, позичали у італійців, грошей не було, вони думали, де взяти більше грошей в скарбницю. Що вони придумали правильно, що роблять будь-які політики в першу чергу? Підняли податки. На що підняли податки? На експорт осінньої необробленої вовни. Почали заробляти значно більше грошей. Що вони потім зробили? Знову підняли податки. Знову не вистачало скарбниці. Коли вони так зробили кілька разів і потримали ці мити достатньо високими, то на якомусь етапі стало вигідно виробляти одяг в самій Англії, тому що, ну, такі податки були високі, невигідно стало експортувати сировину. І вони винайшли, як кажуть, випадково промислову політику, яка стала зразком для інших країн, яка потім була там систематизована, да, кристалізована і так далі, і так далі. Тому, але теж, це ж теж, ну, якби не втручання, це так певне співпадіння, але потім воно стало усвідомленим, достатньо цілеспрямованим. І, в принципі, і Англія, і США, і Німеччина, і Японія, Мейзі, і всі інші, вони всі йшли по плюс-мінус одному рецепту. Да? Тобто відрізнялись якісь нюанси, але по-крупному логіка всіх цих економічних піднесень або економічного дива, вона була одна. І Райнер це дуже класно в своїй книжці описує. І, до речі, я думаю, що у нас будуть нові дуже круті спікери на КМЕФ, і 3 члени Римського клубу, і я вас запрошую принаймні директор Київського міжнародного книжного форуму Юрій Пивоваров. Дякую. А можна ще останнє запитання? Так, все-таки. Так. От я намагаюся зрозуміти ви себе. Ми маємо людину, пам'ятаєте, ви цю еволюційну привитку від експорту людей до там, високотехнологічних виробництв. Так. Так ми маємо що робити? Ми маємо поступово якби виправляти ситуацію, чи ми маємо одразу? Шикарне питання, Олена, просто шикарне. Що дивіться, от що дуже цікаво, що є люди, які на повному серйозі кажуть, дивіться, ну давайте ми будемо, наприклад, експортером зерна, як зараз, і супер хай-тек країну, яка, наприклад, там в IT спеціалізується. От у нас буде зерно і IT, да? І ми перестрибнемо цей весь промисловий період розвитку, тому що, ну, це взагалі не можна. Там хтось навіть там пише в коментарях в Фейсбуці, боже, 21 сторіччя, да про яку ви індустріалізацію кажете? Але в чому штука? Що дуже цікаво, що дивіться, от всі ці види промисловості, навіть низькотехнологічна, така як там продукти харчування, переважно низькотехнологічна, середньотехнологічна, не вище. Да? Що вона дозволяє робити? Вона дозволяє левередж мати, шалений левередж в порівнянні з експортом сировини. От ми зараз зерна експортуємо на 10 мільярдів доларів, а борошна на 60 мільйонів. Тобто різниця там, ну, більше 100 разів. Да? Якщо ми частинку з цього, якщо ми розвиваємо оце, да, то нам це ніяк не перекреслює те, що ми робимо зараз, просто ми ефективність у цього піднімаємо в десятки разів. Да? Тобто, тому промисловість вона якби дає плече розвитку для аграрки, для, ну, для цього всього низького рівня. Да? З іншого боку, промисловість створює попит на IT. Тому що от зараз у нас, от чому у нас IT зараз працює як анклав.
Да? Це як острів такий. Тобто є сировинна економіка, економіка бідності, да? Тобто і в ній анклав IT. Тобто люди заробляють високу зарплату, але все погано, інфраструктура, якщо не беремо Юніт-Сіті, а беремо навколо, да? Ну, не така вже й приваблива. І люди інколи при тій же зарплаті їдуть за кордон, тому що інфраструктура краща. Да? Так от Райнерд на що наголошує, що чому такі успішні, наприклад, там Сполучені Штати Америки і інші, чому, коли ми дивимося на їх там високий рівень сервісної складової, такий він високий тільки тому, що в них потужна промисловість. Тому що промисловість є одночасно споживачем хай-теку, і його продуцентом, вона його і підживлює, і споживає. І так само і сировина, да? Вони сировину переробляють. Тому, по суті, забрати оці складові в країні, да? Теоретично можна, якщо країна дуже маленька. Ну, умовно, беремо Естонію, да? Там може бути IT, і неважливо ще що, країні вистачить, да? Там трішки туризму і цей. Да? Якщо ми беремо країну нашого масштабу, то для нас просто неможливо, ну, скажімо так, перескочити. Тобто наше завдання – це намагатися розвивати максимально різнобарне виробництво, яке ми тільки можемо придумати, тому що при тому балансі міграційному, який в нас є, да, при тому демографічній картині, яка є і так далі. Тобто в нас зазор в мільйон людей, в мільйони людей з, ну, якби, високою інтелектуальною спроможністю, яку виїжджають, ну, є безробітними і так далі, і так далі. І тому нам для того, щоб їх зайняти, щоб створити попит на IT, на хай-тек всередині країни, для того, щоб якби створити леверидж до нашої сировини тут, підвищити продуктивність економіки, то в принципі нам треба рухатись по всіх цих складових, але тільки з поправкою на те, що одночасно аналізувати екологічний фактор і соціальний, да? Тому що є деякі види діяльності, які там вони можуть бути високоприбуткові, але якщо вони руйнують навколишнє середовище, то їх треба уникати. Да? Тому що як Китай, вони там деякі індустрії так збудували, що в якесь місто приїжджаєш, ти там фізично не можеш дихати. Те, що в нас, це просто рай. І те, що там, ну, поїхати, я не знаю, там десь Запоріжжя чи Кривий Ріг, це рай в порівнянні з тим, що, ну, що є в Китаї. Да? Дякую. Так, я бачу, нам вже натякають. Да? Так, там буквально один коментар, на відповідь. От просто щоб відповісти на це питання, треба задати ще одне питання. Хто є основним замовником IT-послуг? Тоді це стає зрозуміло. Тому що дуже часто якраз замовником IT-послуг є високотехнологічні виробництва, які фактично і є інвесторами IT-діяльності. Дякую. Дякую.